Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. 37 людей інфікувалися коронавірусом у Почаївській психоневрологічній лікарні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це 10 працівників лікарні та 27 пацієнтів. Ці випадки лабораторно підтверджені. Загалом у лікарні працюють 129 осіб і лікуються 62 пацієнти, розповів Володимир Паничев. Усі ці люди є контактними. Їх обстежили та чекають на результати аналізів. На сьогодні там проводяться протиепідемічні заходи. На сьогодні всі обстежені лабораторно. Частина матеріалу досліджується сьогодні. Всього 34 лабораторно підтверджених, зокрема, власних медичних працівників 5. Серед інших працівників – це бухгалтерія, інспектор з кадрів, буфетниця – 5. І 27 чоловік – це пацієнти станом на сьогодні. Але матеріал від хворих жіночого відділення досліджується сьогодні. У Почаєві на сьогодні 111 людей хворі на COVID-19. Ще у 125 осіб підозрюють коронавірус, повідомив епідеміолог. 40 людей лікують у Почаївській лікарні, розповів голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський. З його словами, місць для пацієнтів не вистачає, тому в Кременці планують розгорнути госпіталь для хворих на коронавірус. Почаївська лікарня заповнена практично критичною межою. Це на 40 ліжок заповнено хворих по коронавірусу, а воно взагалі на 60 ліжок, тобто там 10 ліжок чи 15 використовують для тих, хто з підозрою. Сьогодні вже є наказ по управлінню охорони здоров'я про розгортання госпіталю в місті Кременець. Вони ще перемовлені, що вони одне, там 2-3 відділення перетворили в такий госпіталь для того, щоб допомогти Почаївцям, для того, щоб мати можливість приймати хворих. Рішення про створення у Кременецькій лікарні госпіталю для лікування хворих на коронавірус прокоментував керівник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Призупинено госпіталізацію ургентних хворих. Ургентні хворі, які потребують оперативних втручань інших, госпіталізовуються в інші заклади, такі як Збаразька районна лікарня, Ланівецька районна лікарня, Тернопільська районна лікарня. А заклад зараз звільняється від кількості від хворих і готується до того, щоб надавати допомогу саме з хворим з гострою коронарною інфекцією. Кременецька районна лікарня може прийняти близько 150 пацієнтів хворих на коронавірус, розповів Володимир Богайчук. У Тернопільській лікарні швидкої допомоги сьогодні вранці померла 60-річна жителька Почаєва, хвора на COVID-19. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Жінка поступила до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги з районної 20 квітня о 8 ранку у важкому стані. У пацієнтки діагностували коронавірус. Вона перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Крім коронавірусу, в жінки були важкі супутні захворювання, розповів головний лікар цього медзакладу Ярослав Чайківський. Також сьогодні у першій ночі помер 68-річний чоловік з села Устя Зелене Монастириського району, в якого був коронавірус. Він був фельдшером швидкої допомоги, розповіла головна лікарка Монастириської районної лікарні Стефанія Підгірна. З 12-го числа він був в лікарні, 17-го числа переведений в реанімацію і 17-го числа по сьогоднішній день стан його важкий. І помер. Важкість обумовлена ще й тим, що він мав хронічне захворювання легень. Чоловік працював фельдшером на швидкій з 2003 року, розповіла Стефанія Підгірна. Священник із села Потуторів Шумського району, який був хворий на коронавірус, проводив відправи в присутності парафіян. Про це повідомив голова Шумської райдержадміністрації Віталій Кудлак. 55-річний священник помер від коронавірусу вчора. Він був священником однієї з конфесій. І не дивлячись на існуючі заборони, не дивлячись на карантин, не дивлячись на те, що неодноразово ми проводили розмови з нашим духовенством, він проводив відправи з присутністю прихожан, проводив відправи таємно, в приватному помешканні. Була проведена величезна робота нашими медиками, іншими службами по виявленню широкого кола контактних осіб, по забору них зразків для аналізів, і ці зразки були відправлені в місто Тернопіль для проведення лабораторних досліджень.
Про те, що священник проводив відправи вдома, дізналися після його смерті під час епідеміологічного розслідування, каже Віталій Кудлак. За його словами, скільки було таких відправ і скільки людей їх відвідували, ще не встановили. Каже, загалом в селі Потуторів живуть майже 400 осіб. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, поки що виявили 24 особи, які контактували зі священником. У 15 з них є симптоми коронавірусу. Було пізніше встановлено, що здійснювалися богослужіння цією людиною, коли вона, на жаль, вже була хворою, то там зараз маємо 24 особи контактних, 15 з них на сьогодні обстежено. Ці люди, за попередньою інформацією, мали певні проблеми вже на момент обстеження зі здоров'ям. Температуру, кашель і тому подібне. Очікуємо результатів і тоді будемо приймати рішення щодо подальшої їх долі. На сьогодні в Шумському районі підтвердили COVID-19 у 69 людей. Троє осіб у цьому районі вже померли, повідомив Володимир Паничев. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що поліцейські не розслідували справи порушення карантину священником у Шумському районі. За словами Володимира Паничева, загалом в області за добу виявили 44 хворих на COVID-19. 76 випадків ще залишаються під підозрою. Найскладніша ситуація у нас зараз в північних районах. Вона складна тим, що там постійна динаміка до зростання кількості хворих та, на жаль, кількості летальних. За добу, що минула, збільшилась кількість захворівших в Монастирському районі на 2 і складає всього 177. В Кременецькому районі на 11 і складає 158. В Бучацькому районі на один випадок всього 62. В Тернополі на 6 випадків і всього загальна сума 53. В Чортківському районі на 8 випадків і загальне число 47. В Козівському районі на один випадок і всього 24. В Лановецькому районі на 8 випадків і всього 18. В Збаразькому районі на 2 випадки і всього 10. В Тернопільському на 1 всього 7. В Гусятинському на 4 всього 9. Загалом в області 708 хворих на коронавірус, розповів Володимир Паничев. Із хворих 667 дорослих та 41 дитина. 76 жителів Тернопільщини вже одужали, 15 померли. Лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 4029 осіб. На 67-річного тернополянина, який двічі порушив умови самоізоляції, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, тернополянин захворів на COVID-19 15 квітня. Чоловік перебував на лікуванні вдома. Він сказав, що самоізолюється в одній із квартир міста Тернополя, що у нього є така можливість. Він поселився практично в центрі міста, де проживав сам. Проте згодом почали сусіди, жителі будинку, в якому він проживав, звертатися до поліцейських про те, що він порушує карантинні норми. Тобто виходить на сходову клітку, виходить в двір будинку без маски, гуляє. Поліцейські зустрілися ще раз з тим чоловіком у нього в будинку, провели з ним профілактичну бесіду, поспілкувалися про неможливість допущення таких порушень. Чоловік сказав, що все зрозумів. Проте через декілька днів чоловік знову скоїв подібне правопорушення. Цього разу він вже вийшов у місто. Камери відеоспостереження зафіксували, як він знімав готівку в одному з банкоматів, також заходив в магазин за покупками. Сусіди, відповідно, підтвердили поліцейським цю інформацію. На цьому фото, яке зробили сусіди тернополянина, ви бачите, як хворий знімає гроші з банкомата на вулиці Чорновола. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 325 «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням». Вона передбачає штраф від 17 до 51 тисячі гривень, арешт терміном до 6 місяців, обмеження волі терміном до 3 років або позбавлення волі на той самий термін. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо госпіталізації чоловіка в медзаклад.
Комунальний молебень за загиблими до 77-ї річниці Молотківської трагедії провели в селі Молотків Лановецького району. Про це розповіла речниця Лановецької райдержадміністрації Вікторія Фарина. Вона каже, жителів села попросили помолитися за загиблих вдома через карантин. Нагадаю, 29 квітня 1943 року німецькі війська зайшли в Молотків. Вони підпалили всі помешкання. Того дня закатували 617 людей, з них 92 дитини. В Молоткові в 1985 році створили меморіальний комплекс «Молотківська трагедія». Пам'ятні знаки закатованим виготовлені з сірого каменю. В центрі села стояла кузня, в якій спалили 17 осіб. У пам'ять про них на цьому місці споруджено пам'ятний знак «Кузня», повідомила Вікторія Фарина. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.